Добрий вечір. У прямому ефірі «Вісті» у студії Лариса Романів. Спочатку коротко про головне. Благодійна акція «До Дня Святого Миколая подаруй усмішку» стартувала сьогодні у Тернополі. Телефон довіри для школярів. Трагіко-комедію Миколи Куліша «Отак загинув Гузка» сьогодні відкрили 10-й ювілейний всеукраїнський фестиваль «Тернопільські театральні вечори. Дебют». 4 грудня християни святкують введення в храм Пресвятої Богородиці. А тепер докладніше. Уряду необхідно терміново завершити розробку національної програми про забезпечення житлом дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, наголосив президент України Віктор Янукович під час всеукраїнської наради з питань захисту прав дитини. Глава держави нагадав, щороку досягають повноліття близько 13 тисяч дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, і більшість з них потребують житла. І до новин краю. Школярі області за телефонами довіри можуть повідомити про зловживання вчителів. Відтепер до звичних номерів гарячих ліній обласного чи районних управлінь освіти додаються телефони правоохоронних органів. Більше у сюжеті. Надія Проць – практичний психолог із 20-річним стажем роботи у школі. Нині жінка відзначає своєрідний бум на свої послуги. Батьки, учні та вчителі усі йдуть за порадами. У когось виникли труднощі з адаптацією в новому колективі, а хтось вважає, що вчителі до нього несправедливі або батьки контролюють. А буває, дитя посварилося з друзями і не знає, як самостійно вирішити конфліктну ситуацію. Тоді на допомогу приходить психолог. Динаміка от проявів агресивності в нашому, для прикладу, в нашому навчальному закладі вона спадає. Знову ж таки, ми не бачимо таких проявів насильства, які ми чуємо в інших навчальних закладах чи чуємо по телебаченні. Сподіваємось, що ми стаємо у допомозі, так, у підтримці дітям нашого навчального закладу. Однак невидимому співбесідникові легше розповісти. Багато хто, зіткнувшись з особистими проблемами, замикається в собі, тому телефон довіри для них – справжній порятунок. У цій школі номери таких телефонів у кожному класному куточку. Телефон довіри – це такий сучасний винахід в соціальній сфері, який допомагає нам, підліткам, в яких є досить важкий вік, звернутися анонімно до психологів, якщо ми зустрічаємося з певними проблемами і відчуваємо, маємо якийсь страх поділитися цими проблемами з близькими людьми. Ні в школі, ні в сім'ї не виникали проблем, адже сім'я у мене, і батьки дуже дружні, і брат у мене дуже класний, а в сім'ї ми всі дуже дружимо, і в нас все класно. Поки що ні, бо, в принципі, вчителі мене оцінюють досить добре. Поки що в нас таких проблем не виникало, і в нас все добре. Однак не у всіх навчальних закладах області все так добре. За результатами прокурорських перевірок стосовно працівників освіти порушено 4 кримінальні справи. Біля 100 посадовців притягнуті до відповідальності. Поновлені права 200 учнів профтехучилищ, на користь дітей повернуто 43 тисячі гривень. Після міжвідомчої наради керівників органів виконавчої влади та правоохоронних органів області запропоновано у всіх навчальних закладах Тернопільщини вивести номери телефонів не лише соціальних служб чи служб у справах дітей, а й дільничних інспекторів кримінальної міліції, прокуратури. Ці телефони не будуть спрямовані на перевірку. Часом дитина звертається за допомогою, просто не знає, до кого звернутися. Потрібна допомога психолога, потрібна допомога служби у справах дітей, потрібна допомога медика. І за будь-яким цим телефоном дитина, позвонивши, отримає обов'язково допомогу. В обласному управлінні освіти кажуть, що такі телефони у них працюють давно. Щоправда, зараз проводять роз'яснювальні наради у районах щодо впровадження додаткових номерів. Перше навчання, оцінювання знань, відносин класного керівника, вчителів-предметників до дитини, що несправедливо. Друге – це скарги, а особливо анонімні – це на керівництво школи, як правило, на директора або заступників. Саме більше, звичайно, зауважень це відносно шкільного автобуса довозу дітей. Правоохоронці та освітяни сподіваються, що таким чином удасться зменшити або попередити правопорушення стосовно дітей.
Трагікомедія «Миколи Куліша. Отак загинув Гузка» сьогодні в Тернопільському драматичному театрі. Саме ця вистава розпочинає 10-й ювілейний всеукраїнський фестиваль «Тернопільські театральні вечори. Дебют», присвячений 125-річчю Леся Курбаса. Почався фестиваль відкриттям меморіальної дошки Михайлу Форгелю, багаторічному художньому керівнику, директору нашого театру у його рідному селі Новосілка під Волочиського району. Залучити багатих людей до науки мріють українські науковці. Про науку, гроші і націю ідентифікацію йшлося на репрезентації СОТО всеукраїнського журналу «Мандрівець». Деталі у сюжеті. Як почуває себе український науковець 21 століття? Філологи, історики і філософи друкують свої дослідження у спеціалізованих виданнях. За 20 років науковий світ сколихнули кілька резонансних матеріалів. Можна і значити, це Тищенко Костянтин, професор, доктор філософських наук, Київський національний університет, зокрема про українську мову. Тобто про те, що українська мова ніби за своєю більш тяжіє не до східнослов'янської, а до південнослов'янської, скажімо, цього реолу. Так? У рамках репрезентації журналу обговорили тему «Українець 21 століття. Націо-ідентифікація». Рівень зацікавлення наукою населення вчені вважають низьким. Сьогодні неправильно. Неправильно. Тому що сфера гуманітарного знання, сфера наукового знання, вона є упослідженою. Просто. Це ж очевидно. Але це треба перетривати. Перетривати. Треба вистояти, треба бути. Без цього немає країни. Економіку направити без направлення мізків неможливо. Науковці переймаються фінансуванням таких видань. Журнал «Мандрівець» 20 років виходить у світ завдяки підтримці видавництва. За кордоном є різноманітні фундації. І там люди, які живуть в цій країні, які ідентифікують себе з цією країною, які мають гроші, в них свідомість і менталітет такий, що вони знають точно, що вони мають цій країні частину своїх прибутків віддати. В нашій країні ті люди, які мають багато грошей і особливо надприбутки, вони не то, що не хочуть поділитися з різними фундаціями, своїми прибутками, а вони, маючи надприбутки, навіть з надприбутки не хочуть дати грошей. Тобто, іншими словами, в нашій країні багаті люди ще не ідентифікують себе. Це багаті, які є пострадянськими, вони звідти вийшли, з тої країни. І тому пробити цю брехню просто неможливо. Пробували. Кажу, результат нульовий. Автори, читачі, представники органів місцевого самоврядування привітали членів редколегії із сотим виходом журналу. Найбільшу популярність сьогодні «Мандрівець» має у Донецькій області. Продовжуємо випуск. Міліціонери застерігають, злодії легко ламають ненадійні замки. Про це сюжет сектору зв'язків з громадськістю МВС України в області. Напередодні вихідних та у свята, як свідчить міліцейська статистика, більше квартирних крадіжок та інших злочинів. Важкі і моральні переживання людей, які потерпіли від квартирних злодіїв. Щоб цього не трапилося з вами, прислухайтеся до порад досвідчених криміналістів, експертів та фахівців, які займаються охороною квартир. Досить часто, купляючи навіть броньовані потужні двері, власники їх не звертають уваги на замки. Продавці, щоб здешевити продукт, як правило, ставлять на них дешеві замки, відповідно здійснюючи якусь рекламну акцію. На це варто звертати увагу. От наслідки того, що стояли дешеві замки, зараз ми бачимо, вони легко ламаються і відкриваються. Тому я би радив ставити нормальні сертифіковані запираючі пристрої. Залишені цінності, валюта, техніка легко потрапляють до рук зловмисників, якщо їх зберігати у квартирі, не обладнаній сигналізацією, підключеною до пульту охорони. Домушники не забираються у чужі квартири, доки не переконаються, що вхідні двері не обладнані надійними замками, немає сигналізації. Експерти стверджують, що найбільш вразливі замки з циліндровим механізмом під плоский ключ та замки з хрестоподібним циліндровим механізмом. Я, як спеціаліст цієї галузі, рекомендував би комплексний підхід до захисту вашого житла. Це мають бути і надійні двері, надійні замки, захист вікон,
можливо, якщо є собака на помешканні. І, звичайно, це постановка сигналізації на пульт Державної служби охорони, що в комплексі надійно захистить вас і ваше майно від злочинних посягань. Не слід легковажити безпекою вікон. Пластикові вікна не врятують вас від непроханих гостей. Пластикові вікна, які зараз популярно ставити, через них злодію важко проникнути. Маючи певний інструмент і навики, таке вікно відкриває за декілька секунд. Тому, ставлячи на своє помешкання пластикові вікна, я би радив задуматися над встановленням відповідно металевих решіток, особливо це стосується того, в кого перші, другі поверха. За найменші підозри щодо сторонніх осіб, які без діла тиняються біля будинку чи квартири, повідомляйте дільничного інспектора, патрульних міліціонерів або телефонуйте до чергової частини за номером 102. Намагайтеся запам'ятати прикмети підозрілих осіб та номера транспортних засобів. У разі, якщо ви все ж таки, приїхавши з відпочинку, де ви там були в родичів своїх, і виявили, що ваша квартира є відчиненою, або замки квартири якимось виглядом пошкоджені, тобто не зовнішній вигляд їхній змінений, ні в якому випадку не потрібно заходити в таке житло. Слід зателефонувати на 102, викликати слідчу оперативну групу, дочекатися її приїзду, і тільки після того, коли зайдуть кваліфіковані спеціалісти, тільки тоді можна вам зайти і вже оглянути своє помешкання, чи у вас щось пропало. Вкотре палити у громадських місцях буде заборонено. 16 грудня набирає чинності закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо вдосконалення окремих положень про обмеження місць куріння тютюнових виробів. Чи куритимуть тернополяни менше, а також чи дотримуватимуться правил антитютюнового законопроекту, ми спробували з'ясувати. Про те, що у Тернополі палять не тільки у спеціально відведених місцях, міг би засвідчити, наприклад, театральний майдан на головній площі міста, особливо вранці рясні дні до палки. Ми вирішили поспостерігати за перехожими. Як правило, найлюдяніше під час обіду. Тож із 12-ї дня за годину із цигаркою зустріли 5. Спілкуватися із нами відмовилися. Однак усе ж вдалося підловити одного тютюнолюбителя, який, власне, не сподівався, що за ним спостерігають. Ні. А чому ви палите? Не знаю. Просто погана звичка, мабуть? Так. А от те, що входить закон, що не можна в громадських місцях курити, як ви, це обмежує ваші можливості? Чи? Взагалі-то, навіть не знав, що такий закон є. Він в дію входить 16 грудня. Ага, так. І будуть штрафувати. Прийму до уваги. Будуть штрафувати. Скільки ви готові за штраф заплатити? Я, напевно, буду старатися в громадських місцях не палити все-таки. Ті, хто не палять, вважають, обмеження, підняття цін на тютюнові вироби, штрафи та інші засоби боротьби не є дієвими, оскільки головна причина все ж психологічна. Як ви гадаєте, чому люди палять? Ну, знову бажання виділитися, бути такі, як всі з іншого. Ну і звичка вже потім виробляється людей. А як ви гадаєте, які методи дієві в нашій державі, щоб люди не курили або менше хоча б курили? Дієвих методів в нас поки що нема. Ті заборони, що є, воно не діє. Інших способів вони ще не придумали. Я курив, страшно курив, на вокальний відділ поступив. Педагог сказала, я накурився останній раз і кинув. І по сьогоднішній день не пив. Це не хочуть люди просто кинути. А чому не п'ють сок чи там молоко? Це все залежить від людини. Від людини, тільки від людини. Людина не має сили волі. Які методи боротьби були би дієві в нашій державі, щоб не курили? Не знаю. Більше, напевно, все-таки роз'яснювальна, пояснювальна робота. А так, залежить від людини, мені все-таки кажеться. А як ви гадаєте, чому люди палять? За дурості. Мені здається, що палити це немає ніяких причин. Чому? Випити ще може зрозуміти, ну палити. Це просто шкідлива звичка, так? Так, шкідлива звичка. Чому курять? Напевне, не вшанують свого здоров'я. А як ви гадаєте, які методи дієві в нашій державі, щоб люди менше курили? Я думаю, що то повинна бути, обізнаність кожного. І кожен повинен думати про себе. Куріння у громадських місцях заборонено майже у всіх країнах Євросоюзу. Наприклад, грекам не дозволяють палити навіть у ресторанах. В Об'єднаних Арабських Еміратах за привселюдне паління навіть загрожує ув'язнення до 2 років.
Англійські роздрібні торгівці 2012 року ліквідували з вітрин пачки сигарет, аби школярів не спокушати. За законом і в Україні забороняється куріння тютюнових виробів у закладах охорони здоров'я, у навчальних закладах, дитячих і спортивних майданчиках, у під'їздах будинків та громадських місцях. Як бачимо, табу існує. На жаль, тільки теоретично. «Подаруй усмішку» – благодійна акція під такою назвою стартувала сьогодні у Тернополі. Її завдання – зібрати кошти для дітей-сиріт до Дня Святого Миколая. Чи долучаються жителі міста до благочинної справи, бачила наша знімальна група. Хочете сфотографуватися зі Святим Миколаєм – приходьте на театральний майдан. Щодня з 12 до 16 години до 18 грудня чудотворець чекатиме усіх, хто бажає зробити спільний пам'ятний знімок і заодно подарувати радість діткам із сиротинців. За фотографію з Миколаєм люди платять хто скільки може. Ці гроші збирають, щоб 19 грудня вихованцям дитбудинків принести подарунки. Крім такої акції, яка проходить на театральній площі, що люди зможуть сфотографуватися з Миколаєм за символічну плату, люди, тернополяни, можуть замовити собі фотосесії за зниженими цінами фотостудії з професійними фотографами. І також всі кошти ці будуть направлені для подарунків дітям-сиротам тернопільських дитячих будинків. Організували акцію близько 10 активістів. Також долучилися 20 фотографів і вже зареєстровано 20 замовлень тернополян на акційну фотосесію. Що хочуть маляти у подарунок від Святого Миколая, учасники акції дізнаватимуться з дитячих листів. Соціальний відділ громадської організації «Файне місто» буде збирати листи від дітей і дитячих будинків. Тобто ми будемо враховувати їхні побажання і постараємося виконати їхні маленькі мрії. Увійти в роль Миколая – завдання непросте та надзвичайно приємне, каже Владислав. Приємно так, що люди приходять не байдужі в цьому і допомагають нам, чим можуть. Також, коли люди сфотографуються, ми даємо їм такі наліпочки. Каже, на ній знаходиться наша емблема і благодійна акція «Подаруй посмішку». Ми видаємо цим людям і потім вони зможуть знайти свої фотографії по посиланню, які знаходяться на банері нашому. Так, це приємно, коли підходять люди, дивляться, дітки радіють, тішаться, думаю, що по подарунки якісь получаться, так втішиться, Святий Миколай прийшов до них і так далі. Дуже тішиться, приємно дуже таке відчуття йде. І дорослі, і малята охоче беруть участь в акції, бо знають, ця справа корисна і приносить радість. Я сьогодні сфотографувалася з Миколаєм, взяла участь в акції і дала гроші діткам серед. Як тебе звати? Діма. З ким ти щойно фотографувався? З Миколаєм. А що треба було зробити для того, щоб з ним сфотографуватися? Усміхнутися. Тобі сподобалося? Так. Такі акції потрібні? Навіть дуже. Як має хтось, особливо молодий, купляти наркотики, то краще він би кинув 2-3 гривні сюди, для того, щоб там купити дитині памперс. Ми також вирішили долучитися до цієї акції, щоб допомогти зробити дітям подарунок до Дня Святого Миколая. Тож, якщо і вам не байдужі долі хлопчиків та дівчаток із дитбудинків, приходьте на центральну площу і, незважаючи на те, чи великий ваш внесок, пам'ятайте, велике добро починається з малого. Можливо, з Миколаєм захочуть сфотографуватися люди з великими статками. 4 грудня християни святкують введення в храм Пресвятої Богородиці. Більше про звичаї і традиції цього свята у наступному сюжеті. Батьки Діви Марії, праведні Йоаким і Анна, будучи бездітними, сумували. Не раз гірко плачучи молилися Богу, що подарував їм дитя, яке обіцяли віддати на служіння до храму Єрусалимського. Господь зглянувся над горем праведників і послав їм доньку, яку вони назвали Марією. Коли Марії виповнилось 3 роки, батьки, як обіцяли, віддали її до храму Єрусалимського. У храмі під опікою священиків Марія отримала освіту і побожне виховання. Прожила Пресвята Діва Марія в храмі майже 12 років. Саме тим свято є важливим, що коли Пресвята Богородиця увійшла у святиню, вона, немовби, її освятила, бо знаємо, що це увійшла не просто дівчина, а увійшла Пресвята Богородиця, тобто мати, майбутня мати Спасителя нашого світу.
нашого всього людства. Саме тому ми сьогодні, ті, які є присутні у храмі, які були у храмі, повинні відзначати з такою високою духовністю і, можливо, так, з якимось таким високим натхненням розуміти, що саме сьогодні Пресвята Богородиця увійшла в храм і, немовби, нам показала приклад теж входу. Особливо це стосується дітей, молоді, коли ми теж повинні їх вводити у храм, бо вони там будуть виховуватися, бо вони будуть отримувати теж ті чесноти, вони стануть добрими християнами, побожними людьми. За традицією, 4 грудня вранці до хати першим повинен увійти чоловік. За народним віруванням, перший пализник приносить до хати щастя. Якщо до хати увійшов гарний молодий чоловік, а до того ще й з грішми, весь рік у цій хаті будуть здорові і багаті, а якщо старий та хворий, будуть злидні. У цей день не прийнято жінкам ходити в гості, не на добро, якщо хтось прийде щось позичати. І хоча у різних місцевостях це свято святкують по-різному, скрізь зберігається один звичай – бажати здоров'я та багатства на наступний рік. На цьому у мене все. Дякую за увагу і хай щастить вам у всьому!